Всім привіт! Сьогодні вам хочу показати, як в мене працює захист храповика на моєму тяжкому мотоблоці Кентавр. Я цей захист зробив десь 2 роки по тому. Мені в коментарях писали, що не буде працювати, не буде захищати. Ну, так як я зараз роблю техобслуговування перед сезоном, я вам хочу показати, як він саме працює. Щоб добратися до храповика, треба зняти диск щеплення. У мене він з заводу тугенько сидить. Тому мені довелося зробити ось такий саморобний знімач. Храповик відпрацював сезон, я сюди не заглядав, так як він добре працював, то я вирішив сюди не лізти та й не трогати його. Так, ну і давайте глянемо, в якому стані. Дивіться, отакий має вигляд він під моїм саморобним захистом. Як ми бачимо, пилу по краях трохи є, але самі зуби чисті. Ось тут на барабані також по краях видно трішки пилу, але зуби всередині чисті. Навіть оцей солідол, дивіться, він не почернів, як завжди це буває. Таке враження, наче вчора я тільки змащував, але ж пройшов вже рік. Так що можу сказати, що від дощу та пилу зуби храповика захищені. Вижимний підшипник в мене ще рідний стоїть, змащую я його 2 рази на сезон. Тому він ще в мене тримається. Як бачите, я вже все почистив, помив, тепер залишилося покласти нову змазку. Ну і до сезону буде храповик вже підготовлений. Вижимний підшипник я вже не проварюю, як раніше, просто зробив маленький отвір і туди шприцом задаю змазку, а саме солідол. Цього мені вистачає десь до середини літа, ну а далі повторюю процедуру. Вже не знімаючи з мотоблока, знайшов отвір, вставив шприц, задув і працюю вже до завершення сезону. Ще я вам хочу показати, як дуже добре працюють саморобні пружини на лапках. Ідею я цю взяв з каналу Богдан 1974. Пружини гарно відкидують лапки, коли ми відпускаємо щеплення, то вижимний підшипник не крутиться. Це означає, що він довше нам прослужить. На цьому, мабуть, і все. Показав вам те, що хотів показати, ну а ви вже самі думайте, кому як зручно. Чи один раз змастити, закрити і сезон працювати, або кожен раз його підмащувати та й працювати далі. Я раніше так і робив, ну а зараз, бачите, я вже так не роблю. Тепер я один раз змащую і на сезон забуваю про цей храповик. Всім бажаю набратися сили перед весняними роботами, ну а також мирного неба нам усім. Пока, друзі.